Добрый вечер, Латвия на связи. Ну вот, ребята, нашел украинцы, милые мои, вот такой канал. Как он там? Знай свои права. Пожалуйста, 4 минуты 39 секунд ролик. Этот человек, я специально остановил на минуту 48, чтобы вам показать. Он там немножко, пару словах объяснил про жену Зеленского, и теперь смотрите, быстренько дослушайте, что эта жена Зеленского говорит, там каждый поймет, я даже латыш уже выучил украинский, и все ясно, о чем она говорит, да, и этот мужчина правильно, ну, правильно комментирует, посмотрите, что Зеленская, да, берет на себе за весь украинский народ, какие эти, смотрите, как я говорил, у них капает 150 тысяч евро в сутки, за сдачу какого-то там этого особняка в Европе, у Зеленского самого, да, вот, семья получает, вот, этот канал Геолерос это все рассказывает, заходите в канал Геолерос, объяснит, кто не знает, Зеленские получают, это только один доход, у них же еще какие-то доходы должны быть, но 150 тысяч евро за сутку, это им гарантированно, и вот что Зеленская говорит, что готовы терпеть украинцы, и вот этот мужик записал видео, он говорит, как она может за народ такое сказать, слушайте. Если него, зараз проанализуем. У нас было стільки випробувань за ці місяці, стільки страшних випробувань, стільки жертв ми бачили, стільки руйнувань, що, чесно кажучи, блекаут – це не найстрашніше, що може з нами статися. Ми стаємо винахідливими, ми намагаємося робити всі справи, які важливі робити зі світлом. Тоді, коли є світло, не відкладаємо на потім нічого. Питали українців, як вони можуть, скільки ще вони можуть терпіти в цих умовах, без світла, без тепла. І від українців в більшості, це було більш ніж 90% опитуваних, відповіли, що вони готові це терпіти 2-3 роки, якщо вони бачать перспективу нашого членства в ЄС. Вони хочуть бути в цій європейській родині на рівних. Тепер в мене питання до цієї особи Зеленської. Хто давав тобі право від імені українського народу розпоряджатися волею цього народу, розпоряджатися свободою цього народу, ресурсами цього народу і такими висловлюваннями? Я думаю, що народ має відреагувати, якщо він все ж таки є, а він є. Він просто ще спить і чекає свого поводаря. Якщо не буде реакції, ну, блекаут – це не саме страшніше, як вона говорила. Буде ще більш сумніше. Тому у вас є два варіанти. Або сказати про себе, дати відповідь, або терпіти далі і просто здохнути тут, замерзнути від холоду, і зникнути з цієї землі. Те, що нам готують, це все заплановано. Тому відкривайте очі і думайте, що робити далі. Відкривайте Конституцію, вчіть Конституцію, тому що це одне єдине наше спасіння. Знайте свої права, підписуйтеся на наш канал, підписуйтесь. Ну вот, ребята, так что маленькое видео украинцам, которые там топят за своего, Зеленский наш президент, туда-сюда, вот посмотрите, пожалуйста, заходите, налетайте, зацените, как говорится, хавайте вот это видео. Вот так вот, пожалуйста, вам всем защитникам Зеленского.